Майже 145 мільйонів гривень отримає Запорізька область від Державного фонду регіонального розвитку. Минулого тижня це погодив бюджетний комітет Верховної Ради. Гроші витратять на капітальні ремонти шкіл, садочків, стадіонів та водогонів на території області. Це басейн ЧВС, капітальний ремонт та тепломодернізація завершення школи-інтернату номер 7, капітальний ремонт дитсадку в Бердянську і дитсадку в Мілітополі, стадіон Таврія в Васильівці завершення, завершення стадіону у Комишувасі, завершення і реконструкція гімназії «Інтелект» у Шугумі, капремонт водогону на Бердянському напрямку 11,7 мільйонів, водогон Вільнясно-Миколаївка і водогон на Розівку. А оскільки коштів держава дасть на розвиток острова Хортиця, поки невідомо. Заповідник увійшов до президентської програми «Велика реставрація». Зараз триває загальнонаціональне обговорення. Українці розповідають, якою бачать оновлену Хортицю і пропонують варіанти змін. Хочемо оновити пагорб, зробити його інклюзивним, доступним, щоб людина на візку могла заїхати. Ну таке, це ідея доступності Хортиця як доступна територія. Музей, відповідно, буде мати всі ознаки доступності. Хочемо оновити там, де козацьке коло, збудувати все-таки комплекс того, що мав бути збудовано, щоб там проводити невеличкі івенти, там заходи, фестивалі там, на 5-7 тисяч людей. Ідея проєктування ми покажемо, обговоримо, щоб громада могла скоригувати.